сьогодні в програмі. От 5 книжок за рік, в мене, здається, не було ще ніколи. І плюс 7. Коли ти взагалі ніколи не писав сценарій, тобі кажуть, ти забудь все, що ти там вмієш. Це літературщина, цього не треба. Це погано. Я не звик, що кажуть погано. Я звик, що всі кажуть, Сашко, блін, ну класно. Ми будемо спілкуватися з відомим письменником Сашком Дерманським. Вітаю всіх глядачів програми «Єлисаветградський книговир». Я думаю, що всі активні читачі нашого міста знають, що в листопаді ми традиційно очікуємо делегацію видавництва «Фонтан Казок», які виступають у школах нашого міста, проводять презентації нових книжок у різноманітних закладах нашого міста. І також традиційно гості і автори цього видавництва з'являються у нашій програмі. І сьогодні в цьому випуску ми будемо спілкуватися з відомим письменником Сашком Дерманським. Доброго Добрий дня, день. Сашко. Рік тому, крім Дня народження привида, ви ще анонсували фільм «Сторожова застава», до якого ви написали сценарій. Я не пам'ятаю цього. Ще можу анонсувати фільм «Сторожова застава». Цей фільм знято за мотивами повісті Володимира Рудківського, одноіменної повісті. Ну, власне, я брав участь як один із сценаристів, тож сподіваюся, що це теж буде така цікава подія для українського культурного простору. А який це рік? 1120-й від Різдва Христового. Прем'єри переносилися цього фільму. Так, нарешті дуже він... довго працювали, дуже складна історія створення, тому що змінювалося в країні, багато що змінилося відтоді, як ми почали роботу, як виграли пітчинг, як отримали від держави фінансування, а потім от такі події буремні в країні, а потім бац і долар не 8, а 28 чи 26. І весь той бюджет, який був на фільм, він вже ні на що, його не вистачало. І двічі взагалі заморожувався проєкт, і не було зрозуміло, чи він буде, чи не буде. І тобто робота припинялася, і ти вибивався з колії, і забувався, що там робилося, що придумалось, що писалося. І коли нарешті в чергове там вже нам продюсер сказав, будемо робити кіно, давайте знову дивитись, згадувати, що ж там у нас в сценарії. І словом знову переписувалося, і переписувалося бігом, і долучався ще один сценарист. В процесі, коли все це було, а ще ж, знаєте, такі моменти психологічні, коли пишеш книжку сам собі, то тобі, ти сам собі пишеш, сам собі режисер, так? І ти написав, і єдиний твій там цензор – це видавець, який читає і каже, видаємо або не видаємо. Або там, наприклад, добре, але може подумай ще над цим. А коли тебе там режисер, коли ти взагалі ніколи не писав сценарій, і ти розумієш, що це зовсім інше виявляється, абсолютно інші речі. Тобі кажуть, ти забудь все, що ти там вмієш. Це літературщина, цього не треба. Знаєте, це слово таке, як лайка, літературщина. Тобто ти вважав, що це твоя перевага, а виявляється, в кіно це не працює, працює зовсім інше. Там працюють якісь такі дуже прості, якісь речі, штампи. І навіть там, ти знаєш, мабуть, 100 разів кожен себе ловив на думці, дивишся фільм, і ти знаєш, що буде в наступній сцені. І точно це стається, але воно працює, хоча б ти знав це 100%, що так і буде. Але все одно там тебе сльоза навертається, чи ще щось, якась інша емоція. Ну от, і коли тебе там 10 разів тицяють носом, це погано. Це погано. А я не звик, що кажуть погано. Я звик, що всі кажуть, Сашко, блін, ну класно, ну молодець, там ми в захваті. От, а тут погано, а тут це не підходить. І це морально дуже складно. І я думав, це цікаво. Добре, я отримав цей досвід, він мені корисний, але, мабуть, я не буду більше. А коли фільм вийшов, коли бачиш, що людям подобається, коли там тобі телефонують, і люди так, і ти чуєш по телефону, що у людини спирає дихання, і вона каже, я не очікував, що буде так. Я каже, і плакав, і сміявся, і дякую, ви молодці.
і знову ж таки, знаючи всі там негаразди, всі недоліки, ти розумієш, що все-таки нормально вийшло і хочеться ще робити кіно. Ну і це не єдиний випадок «Сторожової застави», коли цього року ваше ім'я можна було побачити в титрах. А, так, в мене ще був мультфільм «Чудове чудовисько». А, я думав, що ви про інше. Я ще й став вперше автором тексту до пісні «Наша земля», який там на титрах у фільмі звучить. Спочатку саундтрек в виконанні Фагота «Танок на Майдані Конго». А потім йде пісня «Наша земля» у виконанні пікардійської терції, і вона там і співається ще в деяких епізодах в кіно. На землі од віку своїй живемо і любимо ми, дай же їй, Боже, я набала з міцними крилами. А в тяжку Тож такий ще досвід. «Чудове чудовисько» – це спроба навіть на екранізації. Це, ну, творці фільму надихнулися книжкою про «Чудове чудовисько», точніше книжками, і хотіли зробити повнометражний анімаційний фільм, але знову ж таки це дуже дорого і просто не знайшли коштів на повний метр. Держава профінансувала 22 хвилину, здається, стрічку, її зробили, вона вийшла класна. Це зовсім інша історія, фактично, ну, бо це 22 хвилини. Якщо книжка моя весела, десь розбишацька, там пригодницька, то це така лірична, філософська річ вийшла. От, і... Така психоделічна трошки, там такі... Ну, якщо ви бачили повністю, ну так, тобто вона не на кожного, мабуть. Ну от я пам'ятаю, колись в дитинстві я не розумів, як можна дивитися там якусь «Їжачок в тумані». Потім, коли ти починаєш якось аналізувати вже, думати, в дорослому віці вже зміг оцінити і, ну, і якщо не погодитись, то десь зрозуміти, чому цей фільм вважають одним із шедеврів мультиплікації світової. Так, так само і тут. Якщо хтось хоче розважально якогось там мультика, такого звичного, більш класичного, то він його не побачить. Там така історія лірична, так справді. Є про що подумати. І це історія про те, що найголовніше в житті, так, почуття, якась дружба, от, те, що виникає між двома людьми, чи, може, навіть не людьми, там, чудовисько і дівчинка, і от щось між ними виникло, і вона, і ця зірочка веде дівчинку Соню, і, мабуть, оберігає її навіть там серед чудовиськ, вона йде, тому що вона мусить врятувати свого друга, і оця зірочка, це почуття є і вказівником дороги, і якимось оберегом, і зрештою, мабуть, саме завдяки цьому герої знову опиняються разом. Ну, я дивився його, він був в конкурсній програмі короткого метру на Одеському міжнародному кінофестивалі. Маю сказати, що от, ну, один з яких найбільше оплесків від глядачів. Він цікавий. Там і поєднання технік, там і пластилін, там і я не фахівець, але там різні такі і мальовані, і пластилін, там і якась графіка, і якось так поєднано воно. Ну,
будь-якому разі сподобатись може або не сподобатись, але вона не може не запам'ятатись, ця стрічка, вона справді цікава. На завершення нашої розмови ми поговорили про те, що ви анонсували. А якщо те, що ви не анонсували минулого року, те, що які нові книжки від Сашка Дерманського, вашим прихильникам? Цей рік в мене може ще не став. Але є всі шанси, щоб він став найплодовитішим. Цього року в мене вийшло вже 4 книжки, і одна п'ята мала вийти, але ще якось щось там не складається. Ну, я все-таки сподіваюся, що може навіть цього місяця, чи ну принаймні до кінця року ще має з'явитись. І от 5 книжок за рік, в мене, здається, не було ще ніколи. І плюс фільм, плюс мультик, хоч там я не зовсім повноцінний автор, не все я робив, але я причетний. Ну, такий рік видався цікавий. Цікавий, багато роботи, особливо останні там півроку у мене багато роботи, я там ще редагую, ще щось намагаюся робити. Зараз веду літературну студію з дітьми в селі під Києвом, теж так несподівано. Бац, я там вже офіційно працюю там в Хотівській сільській раді, в культурному центрі. Тобто, ну, якісь такі речі відбуваються несподівані. Ну, мабуть, це мій цікаве життя, що от так буває. Стається щось, про що не думаєш. Дуже дякую, пане Олександре, вам за розмову, що знайшли час. У нас сьогодні на гостьовому майданчику був письменник Сашко Дерманський. Ми поговорили про нові книги, нові анімаційні фільми, нові художні фільми. Зустрінемося рівно за тиждень.